Боротьба за цю ділянку із міською владою триває вже не перший рік. Вона розташована в мікрорайоні Росвегово. Частині депутатів від владної більшості чомусь вона видалась ласим шматком. Василь Кошеля отримав її у користування більше 10 років тому. І в деяких міських голів та депутатського корпусу були неодноразові наміри її забрати. Це досить давня історія, вона розпочинається десь з 97-го року, 1997-го року. Рішенням Мукачівської міської ради було надана ділянка у приватну власність, саме у приватну власність для товариства «Монінвест», яку потім через місяць було таке рішення Мукачівської міської ради, що передати деякі питання, повноваження в деяких питаннях, і в тому числі про виділення земельних ділянок виконком. У 2006 році була підписана мирова угода щодо майбутньої долі земельної ділянки, що нібито влада буде сприяти у вирішенні певних питань щодо будівництва на земельній ділянці. Якоби вони будуть нам сприяти у вирішенні деяких питань, щоб ми могли там розпочати будівництво, і вони будуть свого боку допомагати, тобто не тормозити, ніякі не чинити перепони, а ми з свого боку взяли на себе зобов'язання на протязі 2 років розпочати будівництво. Василь Кошеля каже, виграв чимало судів, зокрема й різних інстанцій. Про наміри відібрати в нього земельну ділянку частиною міського депутатського корпусу не розуміє. Згодом ми виграли суд першої інстанції Закарпатської області, але вони не могли заспокоїтися, і це все тягнулося. Тоді вони через прокуратуру, що прокурор звернувся до суду, якоби визнати недійсним рішення міської ради і виконкому про надання цих земельних ділянок. Після цього суд першої інстанції задоволив вимоги прокуратури, але вже в апеляційному суді вдалося повернутися до першого законного рішення, яким було надано право на користування землею. Вони не могли зупинитися на цьому. Вони подали позов до Вищого господарського суду, який також вони програли. Ну, там дуже багато було суддів, зараз я не хочу, є хронологія така більш точна. Нагадаємо і про останню сесію Мукачівської міської ради. Там піднімали питання про будівництво парку на цій ділянці. Проте підтримала це рішення тільки провладна більшість. Вкладається у вуха депутатів міської ради, що це треба збудувати там, побудувати парк. Ну і депутати думають, ну та як, парк, всі за парк. А саме рішення звучить, що невиконання умов мирової угоди, там пункт 3 посилаються, що і хотіли би одне за друге. Депутати вже трошки зрозуміли, що це робиться, як це їх руками хочуть зробити. Я думаю, що для мешканців Мукачева і саме для депутатів міської ради має бути цілком зрозуміло, що батько, народний депутат, звертається до сина голови громади відібрати цю ділянку, яку, будучи мером, він тоді сам вирішив її відібрати, і вже після нього його син, 5-й мер в місті, який цим займається. Нас звинувачують в тому, що ми нічого не будуємо, і дуже велику оману заводять і депутатський корпус цього скликання, і мешканців Мукачева, що ми нічого таким чином не хочемо робити, і що, мовляв, ці земельні ділянки безхозні. Це дуже велика неправда. Саме чому? По-перше, на ці земельні ділянки є державний акт, на ці земельні ділянки є кадастрові справи, міліцейські номера. Не може бути і мови, що вона безхозна.
Варто додати, у мережі з'явилася публікація Степана Сікори. Він є головним редактором одного із видань, в якому час від часу з'являються публікації із содами для міського голови та його оточення. І судячи з його матеріалів, він є безкоштовним юристом ратуші. Зокрема, якщо прочитати його публікацію стосовно землі в Росвегові, то можна прийти до такого висновку. Також зауважимо, що він був директором санаторію Перлина Карпат, який до приходу цього очільника був наче магнітом для туристів, а після став зруйнованим та безхазяйним. Потрапляв і до скандалів. Зокрема, там було масове отруєння дітей і ряд порушень, які виявили. Тодішнього очільника Степана Сікору відсторонили. Чи може людина, яка довела до руйнації такий популярний об'єкт, коментувати подібні ситуації, як, до прикладу, впорядкування територій в місті Мукачеві? Навряд. Також додамо, що донька Степана Сікори працює в складі виконавчого комітету Мукачевської міської ради, тобто є наближеною до владної вертикалі міста. Тому відповідь на питання, чому своїм усе, а ворогам закон, вочевидь, не потребує коментарів, адже без сприяння міських чиновників такі б речі в місті не відбувалися. Я вважаю, що наше керівництво, щоб мало кваліфікованих кадрів щодо землеустрою і комунального господарства, то земельних ділянок на території міста Мукачево, які потребують покращення і передачі в ті чи інші руки для покращення благоустрою нашого міста, дуже багато. У Мукачівській громаді величезна кількість ділянок та об'єктів, яка продавалася за мізерні кошти, і реальна їх вартість є ледь не захмарною. Насправді ж розпродається за безцінь, каже Іван Білащенець. Також додає, що, напевно, хтось вміє вдало пристосовуватися під дахом керівної влади міста. Я вважаю, що наша влада зацікавлена тільки у тих ділянках, де є потреба зацікавленості багатих людей, які можуть приїжджати і вкладувати гроші як інвестиції в місто Мукачево, але по заниженим цінам, а ті ціни, які різняться між ціною покупки і риночною ціною, десь осідають в інших місцях. Я не хотів би називати у певних кишенях певних чиновників. Чому ж у Мукачівській громаді складається така ситуація, що наближені до міської влади отримують усе, а інші нічого, питання відкрите. І все робиться виключно для своїх і під своїх. І чи далі зберігатиметься така тенденція, покаже час. Та у тих, хто цю владу обирав, є надія, що все зміниться.